Очільник Сумщини підбив підсумки реалізації проєктів в рамках програми «Велике будівництво». В області їх 9, 8 будуть завершені в цьому році. Серед них Світлячок – садочок у 12-му мікрорайоні Сум, який так і не був офіційно відкритий. На жаль, є недопрацювання, недоліки в реалізації цього проєкту, тому садочок ще не приймає дітей, там залишилось ліквідувати певні речі по інклюзії, десь ширина там, дверей не відповідає вимогам ДБН по інклюзії, десь є там високі пороги, це незначні такі недопрацювання, які необхідно виправити. Необхідно так само були зауваження від Держпродспоживслужби щодо сертифікатів на меблі, там на певний інвентар, для того, щоб все відповідало 100% законодавчим вимогам і діти могли піти в цей садочок. Важливим проєктом Дмитро Живицький називає завершення реконструкції стадіону імені Куца в Тростянці. Це теж досить такий потужний великий об'єкт, який було здано нарешті в цьому році. Він близько 3 років виконувались там роботи по цьому об'єкту, і ми можемо на сьогодні констатувати, що прекрасний спортивний об'єкт було відкрито в місті Тростянець. Там, крім великого футбольного поля, так само було збудовано поля для міні-футболу, буквально поряд там. Було дано старт реалізації такого потужного великого проєкту в Сумській області. Це будівництво спортивного комплексу H2O Maxi. Це така непересічна подія для Сумської області. Загальна вартість, я думаю, що на кінець будівництва вартість десь буде сягати близько 300 мільйонів гривень. І цей проєкт підтверджує те, що в Сумську область здійснюються великі державні бюджетні інвестиції. Є позиція президента з цього приводу щодо підтримки прикордонних регіонів. В рамках президентської програми «Велике будівництво» на Сумщині відкрились нові приймальні відділення, закуплено сучасне медичне обладнання та автомобілі екстреної медицини. За рік Україна пережила 2 хвилі пандемії, але відзавтра, 23 грудня, Сумщина виходить із червоної зони. Медики, які працювали в ковідних відділеннях, отримують компенсацію. У нас одна з небагатьох областей, де 100% іде виплата по цим страховкам. Так само отримують і медичні працівники надбавки до 300%, тобто 3 зарплати, 200% надбавка, 300% від своєї заробітної плати отримують працівники медичних закладів, які задіяні під час лікування ковідних хворих. На наступний рік, як ви знаєте, вже в державному бюджеті передбачено збільшення заробітної плати для лікарів. І це теж здобуток цього року на рівні держави, що молодші середні медичні працівники будуть отримувати заробітну плату мінімум 12 тисяч гривень, лікарі будуть отримувати зарплату мінімум 20 тисяч гривень. Тривала робота на об'єктах, які залишилися від попередників. На Сумщині добудовані 6 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Планувало 7 цих приймальних відділень, не вдалося завершити приймальне відділення в місті Глухів. Ситуація дуже там складна, було проведено демонтаж, і попередні підрядні організації напрацювали там собі на декілька кримінальних проваджень. Були проведені експертизи по цим об'єктам, відкриті кримінальні провадження, і через те, що підрядники не дуже, навіть не то, що не дуже, а зовсім неякісно виконували свої роботи, не використали правильно ті аванси, які вони отримали, кошти не повернули за невиконані роботи, тому були відповідні звернення від мене, і вони і перед цим були ці кримінальні провадження, додатково ми звернули ще й до прокуратури, і до Нацполіції з тим, щоб були ці факти всі розслідувані, і всі, хто винен в цій ситуації, щоб вони понесли обов'язково, ці справи дійшли до суду, і винні були покарані. У фокусі уваги була і транспортна галузь. Запрацював новий сучасний потяг «Слобожанський експрес», який стане доступним і для жителів Охтирщини. Коли ми запустили вперше тестовий, прибув цей поїзд до нас в Суми, в Фейсбуці я виклав цю інформацію, і було багато коментарів з приводу того, а як будуть добиратись мешканці міста Охтирка. І дуже просили, щоб до міста Охтирка так само ходив поїзд. Ми відразу провели переговори з керівництвом Південної залізниці, домовились про те, що буде зроблена зупинка цього потягу
по станції Кириківка, і додатково буде запущений дизель-потяг, який за 10 хвилин буде прибувати до станції Кириківка і привозити пасажирів з міста Ахтирка. Тобто залізницею, не обов'язково автомобілями чи там автобусами, маршрутками, залізницею буде здійснюватись підвіз. Це от якраз ця інформація сьогоднішня-ранішня, її ще ніде в публічній площині не було, тому такий невеличкий ексклюзив. Нині ведуться перемовини з «Укрзалізницею», аби зробити сполучення Суми-Шостка. Планують повністю електрифікувати ділянку від Ворожби до Сум, що дасть можливість швидше добиратися до Києва. За 3 роки в планах закінчити електрифікацію ділянки між Ворожбою та Харковом. Вартість робіт – близько 3,5 мільярди гривень. В рамках програми «Велике будівництво» відновлюються і дороги. Вже відремонтовано 222 кілометри автомобільних доріг державного значення та 68 кілометрів місцевого значення. Велика увага приділяється ремонту мостів. Одним з головних об'єктів був капітальний ремонт мостового переходу на автодорозі Р-65 КПП Миколаївка-Семенівка, Новгород-Сіверський, Глухів, КПП Катеринівка поблизу села Заруцьке. Ці роботи завершені, вони теж завершені з перевиконанням за термін менше, ніж було заплановано з самого початку, ніж було укладений договір. Так само проводяться роботи з капітального ремонту мостового переходу на автодорозі Т-1906 КПП Рижівка-Білопілля-Миколаївка-Лебедин-Лимтварівка. І розпочато роботи на мості в місті Ромни, це міст через річку Сула, це комунальне місто, якраз коли ми говоримо про комунальні дороги, власність цього мосту є, власником є Роменська міська рада, і близько 130 мільйонів гривень всього піде на ремонт цього мосту. Знакові об'єкти, які планують будувати в наступному році, Дмитро Живицький анонсує в січні 2022-го. Марина Карпенко, Володимир Спасьонов, АТВ.